На день народження, давайте її привітаємо. Цвіти вручимо зараз через декілька хвилин. Цвіти в куті. Цвіти в куті. Да. Так, настрій робочий у всіх. Я дивлюсь, явка є, нормально. 28 чоловік є. Так, добре. Починаємо працювати. До складу Южинської міської ради було обрано 36 депутатів. На сесії присутні 28. Думаю, що хтось, напевно, ще підійде. Відсутні з різних причин інші депутати. Кворум для роботи сесії 18 осіб. Сесія спроможна розглядати питання і приймати рішення. Є пропозиція відкрити 31 засідання сесії Южинської міської ради 4 скликання. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. 27 за. Хто проти? Утримались? Прийнято рішення. Засідання сесії Южинської міської ради оголошую відкритим. Так, шановні депутати, на сесію Южинської міської ради запрошені керівники структурних підрозділів міської ради, служб та комунальних підприємств міста, представники засобів масової інформації. Так, надійшла пропозиція депутатських комісій зняти порядку денного такі питання. Я такі питання, зняти чи перенести на наступне засідання? Ну, там перенести на допрацювання, а одно зняти, тому що воно вже не актуальне, там ЧП Васін, він вже заключив договор оренди земельної ділянки. Басін, так? Басін. 42 питання зняти, так я розумію? Да. А 22 і 43, подивіться. Перенести. До опрацювання. Це земельне питання та угода мирова. Треба доопрацювати ще це. 22 ще таке? 43. 43. 22 і 43 питання, подивіться уважно. 43-й – це про затвердження мирової угоди між Южинською міською радою та Фірстовим. А 42-й знімаємо, а 22-й – про внесення змін до рішення Южинської міської ради. Погоджуємось? Так. І є в нас одне додаткове питання – це програма «Хліб Южного». Ну, це таке, це програма. Так. Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати в цілому. Треба розглянути тоді на перед бюджетом. Перед бюджетом, безумовно. Так. Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати за порядок денний. Хто проти? Утримався? Прийнято. Таким чином, порядок денний затверджений. Переходимо до обговорення питань. Перше питання про секретаріат 31-го засідання сесії Южинської міської ради 6-го скликання. Згідно надано вам проєкту рішення Басалки Наталія Анатоліївна, керівник секретаріату, і Степанець Наталія Петрівна, відповідальна за ведення протоколу сесії. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. 27 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Южинської міської ради. Що у нас там? Нема зауважень. Голосуємо, да? Так. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято. Про внесення змін до додатку 8 рішення Южинської міської ради від 28.09.2006 року про затвердження програм щодо забезпечення населення міста Южного питною водою на період до 2020 року. Нема питань? Зауважу. Будь ласка. Ні, там і задвіжки, і насоси. Хто дасть пояснення? Ігнатовський може пояснити, я думаю. Генька, чому там питання? Тому що діаметр задвіжок вимагається, він вже встановлений 500 мм. Ви розумієте, що стоїмось там 100 мм, 250 мм, 500 мм, два рази більше. Тоді є задвіжки, які перепрезентовані спеціалістами НПЗ, ОПЗ, МПЗ, ОПЗ, ОПЗ. Так, ще питання які? Нема? Прошу, ми голосуємо. Хто за, прошу голосувати? А, по-моєму, програму питання.
Хто проти? Утримався. Та Гречкін, що ви збив мене? Отак. Так, наступне питання. Про затвердження нової редакції міської програми від підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації КП «Южницька міська студія телебачення», засновником якої Южницька міська рада на 2013 рік. Є питання? Будь ласка. Уважаемые депутаты, если помните, на предыдущей сессии я поднимал вопрос о работе нашего телевидения. Это никакие рамки уже не идет, потому что ничего не поменялось, и работа отвратительнейшая, программ нет. Тихо. Ну, хай выслушаю свое. Можете сказать свое, пожалуйста. Ну, выслушаю. Смотреть сейчас нечего. Если бы не секретарь Николаевича Горина сидела там, не пила памперсов эти тортики, то, наверное, ну просто, ну, что там смотреть? Я предлагал в прошлый раз, у нас и газета, и телевидение объединять, их надо реорганизацию делать, объединять два этих печатный орган и телевизионный орган, чтобы журналисты работали вместе и показывали нормальные сюжеты по городу, потому что у нас много проблем, где показывают, вот яму вырыли, пришли, показали яму, откуда, как, почему, это все журналистские расследования, журналистские видения и предложения для общественности. А мы опять принимаем программу по газете и опять принимаем программу по телевидению. Все, дякую. Ставимо на голосування. Хто за програму, прошу голосувати. 24 за. Хто проти? Один проти. Утримались? Один утримався. Прийнято. Будь ласка. Програму ми утвердили, але протокольно все-таки вопрос у нас буде звучить достатньо давно. Давно. Все-таки попросить депутатської комісії зробити предложення на наступний рік, а ось даному вопросі. Понятно, це несколько різні профілі. Пожалуйста, я погоджуюсь. Давайте протокольно даємо доручення депутатській комісії розглянути питання. Ви маєте в виду відносно об'єднання, да, реорганізації? Вивчити, давайте будемо вивчати. Я колись сам вносив таку пропозицію. Може, я вважаю, що це слушно, ну, треба її вивчити. Нема заперечень? Да, Роман. Ну, ви будуть вивчати, прийдете на комісію, внести свою пропозицію. Хто? Ну, протокольно здали доручення, все. Далі. Про затвердження міської програми підтримки редакції газети «Новини Южна», засновником якої є Южницька міська рада на 2013 рік. Є якісь зміни до доповнення? Хто за, прошу голосувати. 25 за. Хто проти? Утримався. Один утримався. Два, три утрималися. Прийнято. Про затвердження програми підтримки діяльності відділу оборонної та мобілізаційної роботи з питань до призовної підготовки, сприяння проведенню призову громадян України на строкову військову службу та проведення зборів військово-обов'язаних на 2014-2015 роки. Та вроді ж нема вже призову. Що ж ми призиваємо? Вже опубліковано 562 указ президента України о призові на 2014 рік. Призвати в 2014 році во внутрішні війська МВД. А, внутрішні війська. Внутрішні війська будуть більше, ніж армія. Да. А там мало, там призив, там 300 да. чоловік. Собі. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Конкурс тепер в армію 10 чоловік на місце, щоб попасти. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про створення Южницького освітнього округу. Є питання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до міської цільової програми протидії захворювання на туберкульоз на 2012-2016 роки. Роман Васильович, а що ми приймаємо 2012-2016? 12-й. А так програма... Це що, зміни якісь? Програма з 12-го року йде, да, поэтому это зміни програми. І ми тільки зараз затверджуємо? Ну це зміни? Зміни. Програма є. Все. Це внесення змін, так і написано. Да. Хто за, прошу голосувати? Це не програма затверджується, а зміни до програми. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до програми імунопрофілактики та захисту населення міста Южного від інфекційних хвороб 2012-2015 роки. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми зайнятості населення міста Южного Одеської області на період до 2017 року. Не було зауважень. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято.
про затвердження положення комунального спеціалізованого закладу «Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Южного» в новій редакції. Нема питань? Відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін та доповнень до положення про комунальний заклад «Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Южинської міської ради Одеської області», затверджено рішенням Южинської міської ради від 11 серпня 2011 року. Які є пропозиції? Не було. Затвердити? Хто за, прошу вас. 27 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про надання згоди Фонду комунального майна Южинської міської ради на безоплатне прийняття до комунальної власності Южинської міської територіальної громади спортивного обладнання. Нема заперечень? Хто за? 26 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про надання згоди комунальному закладу Южинська міська лікарня на списання основних засобів. Нема заперечень? Нема заперечень. Хто за? Прошу голосувати. 27 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про встановлення нормативу відрахувань до місцевого бюджету частини прибутку підприємствами комунальної власності. Зауваження 1% встановити. Це декілька комісій поступило. Це комісія внесла пропозицію? Так. Да. Да? А в проєкт у нас? Ну, 15. Ну, ми тепер, ну, от в 2013 році теж встановлювали 1%. Це на рівні 2013 року. Так, добре, зараз все, треба на комісіях обговорювати, не зараз. Зараз питання вже. Так, хто за, прошу голосувати? Один. Один, один відсоток. Проти, утримались, прийнято. Світи в студії. Давай, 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 розімнемося трошки. Оксана Васильовна. Оксана Васильовна, дозвольте вам вручити. Ідіть сюди, щоб вас побачили. Ви сьогодні іменники, це не я. Давайте будемо сесії проводити під чи дні народження. Будемо так веселіше буде проходити. Точно. Дуже правильно. Ну, це треба кожну сесію. Про внесення змін та до внесення змін до рішення Южинської міської ради від 18.10.2012 року про затвердження проєкту землеустрою щодо додаткового відведення земельної ділянки загальної площі 0,2360 га та умовах оренди 16 читаю. Про внесення змін. Все правильно? А? Одеський припортовий завод. Одеський припортовий завод на будівництво житлового... Затвердження проєкту земельного... Ні-ні-ні, ну що, 16-й... Затвердження проєкту земельного устрою... Треба почитати рішення, яке вносить. Сіка, секундочку. Ні, от 15-й, от 16-й. От у мене 16-й в руках. Та це не... Це вони... У мене правильно... Це ви перевірніть сторінку. А, от так. У нас 16-й... Ви ж в очках. Текст другий, почому очки? Так, 16-те питання. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 18.10.2012 року про затвердження проєкту землеустрою щодо додаткового відведення земельної ділянки загальною площею 0,2360 гектар на умовах оренди на 01.04.2016 року публічному акціонерному товариству «Одеський припортовий завод» для будівництва житлових будинків номер 7А, 7Б, 7В за адресою Одеська область, місто Южне, 2 мікрорайон. Все зрозуміло? Хто за, прошу голосувати? 26 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 18.10.2012 року про затвердження проєкту землеустрою щодо за додаткового відведення земельної ділянки загальною площею 0,2950 га гектар на умовах оренди до 01.04.2016 року публічному акціонерному товариству «Одеський припортовий завод» для будівництва житлових будинків номер 9А, 9Б, 10 за адресою Одеська область, місто Южне, 2 мікрорайон.
Зрозуміло, так? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу державного підприємства «Адміністрація морських портів України» на оформлення права постійного користування на земельну ділянку для обслуговування посту регулювання руху суден, яка знаходиться за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Берегова, 1. Нема питань? Не було. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу державного підприємства «Адміністрація морських портів України» на оформлення права постійного користування на земельну ділянку під розміщення морської лоцманської станції, яка знаходиться за адресою Одеська область, міста Южна, вулиця Берегова, 1А. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу державного підприємства «Адміністрація морських портів України» на оформлення права постійного користування на земельну ділянку для обслуговування дизельно-генераторної та урахуванням пожежних проїздів, яка знаходиться за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Берегова, 1 і 1. От цей 1. 1А, 1, 1, 1. А що далі буде? Закінчаться цифри, Берегова, 1. Обухова є сьогодні? Нема. Вони ізначально тим ділом. Як до того, що Берегова 1, а ми до неї цепляємо. Берегова А, Б, В, Г, потім 1, 1, дроб 1. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про поновлення та внесення змін до договору оренди на земельну ділянку між Южинською міською радою та державним підприємством «Морський торговельний порт Южний» від 12.10.2007 року. Нема заперечення? Там по срокам є. Хто за, прошу голосування. 14-й почати, 18-й закінчити і перечислять до 14-го. Проти? 5 за. Утримались? Один утримався. Прийнято рішення. 22-й знято, так? Да. Про надання змін до рішення Южинської міської ради від 14.06.2012 року про надання дозволу фізичній особі, підприємцю Біляєвій, Лаїні Якубівні, Ліані Якубівні на внесення доповнень до договору оренди на землю номер 95 від 13.03.2003 року. Що у нас тут? Ну, от сроки підписання договору до кінця року їй дається, якщо вже не буде підписано. Это килівник. Та ні, це килівник. Ми ж йому туди. Ну, до кінця року даємо вже останній раз вже. Скільки разів ми вже останній раз давали? Ну, так, ну, ну, добре, давайте. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримав. Один проти. Утримались. Прийнято. Про поновлення договору оренди на земельну ділянку від 25.12.2008 року під розміщення існуючої будівлі інтернет-кафе громадянину Дедікову Євгену Володимировичу. Там срок оренди 5 років, орендна плата 6% від нормативної грошової оцінки. Це згідно пропозиції. Комісії обговорили, так? Так. Да. Хто за, прошу голосувати? 26 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу і знаходиться в оренді приватного підприємства КНМ на території міста Южно-Одеської області. Давайте обговоримо, так? Є в нас? Нема? Що, приймаємо? Обсудили, так, да, що виснили сроки, може бути, просто інформацію дати, що збирається. Вторая очередь. А, ну тут у нас є представник КНМ. Йдіть, будь ласка, дайте, коли ви почнете будувати другу очередь. Що зараз послухаємо. Які плани зараз на другу чергу? Коли ви плануєте? Що? Добрий день, уважаемые депутаты. Я являюсь представителем данной компании. И директор. На сегодняшний день основным мероприятием, которым мы собираемся директор заниматься. Вы директор этого предприятия, да? Я являюсь директором управляющей Plaza, компании Plaza Expo, которая эксплуатирует торговый центр Plaza. Да. На сегодняшний день у нас запланировано строительство второй очереди. Уже проводятся проектные работы, проводятся, уже подготавливается проект. То есть все, что вы сейчас видите, как бы в не очень благоприятном виде, это все устранится в ближайшее время. Мы заканчиваем проект и начинаем строительство в конце следующего года. 2014? Да.
Так. Начинается, значит, планируется постройка на 2500 квадратных метров двухэтажного здания, которое будет создано как спортивный комплекс, который будет включать в себя фитнес-центр и разного рода спортивные развлекательные мероприятия. Кроме этого, будет проведено благоустройство. Благоустройство не хуже, чем мы сделали уже перед нашим торговым центром. Вход будет со стороны химиков. Это очень важно, послушайте, вход со стороны химиков, там сейчас забор стоит, так? Да, да. Это идет плаза, потом идет от автовокзала, туда идет вторая очередь, да? И вход с химиков. Вход будет с химиков, благоустройство с фонтанами, парковая зона обязательно. Будут установлены скамейки, то есть все будет сделано красиво, как это должно быть. Ну, я думаю, в любом случае, до конца года этот забор, который есть сейчас, мы его заменим. Заменим на забор, который будет выглядеть нормально, красиво. Заборы не меняют. Забор до конца этого года. А скважина как? Там скважина есть. Скважина все же на месте. Вы ее не затрагиваете? Нет. Скважина нет. Будет использоваться. Скважина не входит в территорию. Это будет фонтан. Да, и второй вопрос. Мы же планируем как раз фонтан. Мы говорили, чтобы вход был с химиков. И вот эта территория, которая сегодня есть, вот там, где говорят, что мусор, это не мусор, то стройматериал. Да, строительные материалы не вывозятся только из-за того, что планируется строительство. То есть нет смысла их возить туда-сюда. Сейчас проектные работы будут закончены, пойдет одобрение и обоснование данного проекта. И мы уже будем приступать потихоньку к началу строительства. Мы говорили не о мусоре. Вы в комиссии ходили, как раз коробки из-под использованных продуктов. Мы говорили, что либо их быстрее увозили, либо они... Эта работа проводится ежедневно, ежечасно. То есть мы постоянно вывозим, все это контролируется. Вопрос просто, покупательская способность велика все-таки получается. И люди много покупают, мы просто не успеваем. Остановку я говорил, я так сразу же после приема граждан, я нашел, приехал хозяин, лично на эту остановку, и они, когда вы начнете делать? Остановка уже начала работа. Нет, когда? Вот сейчас. Сегодня? Да, уже мы полностью замостим плиткой вокруг и внутри остановки. Да, в этом вопрос. Работа уже проводится. Остановка есть, а внутри болото. А? Какую-то крышу не такую прозрачную, потому что летом пожилые люди жалуются, там спрятаться. Ну и значит ее затонируют. Тень не дает. Все, да, вопросы, пожалуйста. Далее. Там сегодня мы столкнулись при проверке Севертранса, что когда мы людей туда завозим, иногда бывает у вас там накопление транспорта с той стороны, и невозможно, так сказать, людей высаживать. Поэтому постарайтесь по возможности вечером убирать транспорт, чтобы... Или благоустроить, сделать это так, как мы когда-то говорили, что вы должны дополнительно сделать еще возле магазина какой-то благоустроить для стоянки машин. Да, есть сейчас в проекте еще... Одна стоянка, вот сейчас как раз мы тоже проектируем, будем подавать данного рода мероприятия. Хорошо. Еще питание? Нема? Голосуем? Просто пожелание, что все-таки действительно вы очень красиво сделали здесь, значит, и территория между косметическим салоном и вашим плазой, там тоже будет доделано. Но все-таки Татьяна Ивановна правильно вам сказала, там очень много мусора не строительного. А именно бытового. Вы предъявите претензию копейки. Мы с копейкой постоянно работаем с этим, по этому вопросу. У вас замечания есть, давайте исправляйте. Работайте. Да, да. Можете не работать, но мусора не должно быть. Обязательно указанные замечания мы исправим. Так, вопросы, пожалуйста. Нет, все, голосуем. Кто за, прошу голосовать. Кто против? Утримались. Принято. Про надання служби автомобільних доріг в Одеській області, постійне користування земельної ділянки під розміщення інженерно-транспортної інфраструктури для експлуатації та обслуговування автомобільної дороги державного значення М-28 Одеса-Южне М-14. Це зауваження від комісії, може бути там профільна земельна зараз. Що в нас? Будь ласка. Комісія пропонує питання на наступну сесію для доопрацювання. Також звернутися до служби автомобільних доріг Одеської області для надання інформації стосовно утримання на балансі зазначених доріг та надати графічні матеріали вказаних доріг. Ну що, погодимося? Да, будь ласка. Будь ласка, к этому же вопросу, мы его, в принципе, на нашей комиссии тоже обсуждали. Вы знаете, было пожелание депутата Шигерди о том, что у нас плохие дороги. Что нужно ремонтировать, есть обращение к руководству области. Есть, мы направили решение сессии, мы с вами голосовали за это. Я хочу сказать, что пару дней назад я проехал по этой дороге, и вы видите, что творится с машинами, которые возят зерно и стоят вдоль дороги, вдоль трассы. Во-первых, никогда эту дорогу не сделают, сколько бы ее ни делал, ее просто убьют эти машины.
Тут нужно подходить, если это дорога, а эта дорога действительно стоит на балансе автодора, земля, которая дальше, это наша земля, то, что они хотят. Откуда вы знаете, что стоит на балансе? Значит, я связывался с автодором и... Видите документы, мы их не нашли. Сергей Николаевич, у кого стоит на балансе? Ну, они утверждают, что стоит у них на балансе, но пока документы подтверждающих мы не получили. Ну, значит, обращаться к автодору. Но я к чему хочу сказать. Смотрите, все эти машины с зерном стоят на конкретное предприятие, на Бариваш. Частное предприятие. Убивается наша дорога. Если Бариваш принимает туда зерно, пускай предусматривает стоянку для машин внизу, чтобы можно было освободить трассу. Пожалуйста, когда начался вопрос с ТИСом, ТИС сделал стоянку в стороне, освободил дорогу. Сейчас таких пробок по ТИСу нет. ТИСу сейчас пробки, чтобы вы знали, где ходят до поворота. Так вот это все идет, Николаевич, аж туда до Беляна. Не-не-не, это другое. Это другое, а это с ТИСовские. Сейчас на ТИСе еще хуже, чем возле Беляна. Вот я проезжал. Ну вот они сделали сейчас стоянку там, где была птичка. Пропозиция, Вадим. Ну, я думаю, что нужно обращаться, либо нам обращаться, либо обращаться к автодору, чтобы убирать эти машины, делать стоянки там внизу, где выгружается это зерно, предусматривать там землю с комитетовским районом решать, потому что мы никогда не сделаем, не наведем порядок на этой дороге. Так. Она же просто обочины там нет. Добрый. Да, пожалуйста. Я хочу высказать с точки зрения нашей фракции, наших депутатов, в отношении этой дороги. Прав, Вадим Петрович, что надо что-то делать, но давайте не будем разводить демагогию, так сказать, дискуссию, затевая сейчас на сессии, а проработаем тщательно этот вопрос в комиссиях, в исполкоме и доведем до логического конца. Почему? Потому что данная дорога, она составляет как бы стратегическую ценность для нашего города. Не просто, значит, нам сейчас пишут передачу 68 гектаров. 68 гектар земли, а передать мы должны только под покрытием. И кто будет заниматься остальным куском дороги, о том, что вы говорите, что надо вести порядок. Вот здесь действительно надо тщательно, хорошо поработать, придумать такое интересное решение, чтобы действительно эта дорога, поскольку эта земля все-таки находится у города, а передать мы должны только не 68 гектар, как они пишут, предполагают, а порядка 20-30 гектар. А все остальное надо наводить порядок и правильно надо работать и с Баривашем, и с ТИСом, и со всеми предприятиями, которые находятся вокруг. Но для этого нужно хорошо поработать и вынести действительно взвешенное решение. Не принимайте его на сессию. Хорошо, ну принято, я согласен с вами. Давайте перенесем на следующую сессию, до сессии изучим этот вопрос. И более депутатская комиссия, исполком, ответственные, кто за это отвечает, земресурсы наши. И в комплексе мы ее потом в следующей сессии обсудим. Будет, пожалуйста. Чтобы я уже потом... Это касается то, что сказал предыдущий оратор. По дороге, по сегодняшнему состоянию. Действительно, после расследования аварии на судне с аммиаком, в обладминистрации мы обратили ответственные службы на то, что сегодня творится возле Новый Бильярд по транспорту. И здесь в письме, которое мы сегодня вручим Матковскому, он попросил изложить это все, обращено на то, что они стоят на магистральных трубопроводах газа и аммиакопровода. 40-тонные вот эти, и не дай бог, дождь пойдет, и они начнут сползать, неизвестно, что там будет. Поэтому этот вопрос требует скорейшего решения. Кроме того, что сегодня не решишь, но и что-то делать надо хотя бы на перспективу, потому что это будет не первый год. Опять это перспектива его развития. Я вас очень прошу подключиться, да. И вместе как-то... Хорошо, Владимир Яковлевич, надо будет специалисту ваших заводов, кто знает, где... Да, то, и давайте вместе, я согласен, абсолютно поддерживаю. Так, Роман Васильевич. Хорошо, спасибо. Учтем. Протокольно пишите это все, чтобы мы потом могли изложить это все в письме. Горин хотел или уже нет? Вы поднимали руку. Уважаемые коллеги, уважаемый Владимир Николаевич, я обращался к телефонному режиму Державного агентства автомобильных дорог. Мне вот дали некоторые документы, как бы отправили по электронной почте. Просто знаете, у нас вот сейчас есть проект решения. Ну, очень хорошо, что мы его переносим на следующее состояние пленарной сессии. Вот, но здесь в доручении, здесь нигде не сказано, что мы должны передать землю под дорогой. Вот есть
один из пунктов, я не врываюсь в контекст, то есть документ у меня этот есть, просто звернутися до органів місцевого самоврядування, до місцевих органів виконавчої влади за місцем знаходження відповідальних земельних ділянок, зайнятих автомобільними дорогами загального користування для підтвердження чинності дозвільних документів, якими виділялися земельні ділянки для будівництва автомобільних доріг загального користування. У мене просто огромна просьба, у нас такі документи є, просто ми їх повинні предоставити. У нас їх немає. А почему? Не виділяли. Хорошо, все. Ну, сейчас будем... Сергей Николаевич, ну... Просто нет такого, чтобы... Все, давайте... Совет должен в обязательном порядке передать. То есть, есть как бы, да, с документами нужно... Достигать. Поэтому я что попрошу? У вас... Я прошу, у вас документ есть, вы сейчас получили. У нас какие-то документы. Давайте за главное будет земельная комиссия. Давайте все документы, которые есть туда. Земельная комиссия пригласит кого нужно, специалистов. И давайте до следующей сессии эти вопросы обсудим. А потом уже как-то отработаем и выйдем с конкретным предложением. Нема заперечений? Нема. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. 26 за. Проти. Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради від 28.03.2013 року про поновлення договору оренди на земельну ділянку від 01.04.2008 року для розміщення торгівельно-виробничого центру з комплексом офісних приміщень приватному підприємству «Оазіс СТ». Було зауважено. Це продліваємо сроки навіть регістрації договору. Нема? А де це? Де це? Ну, там в пункті 3 написати, що 4 місяці там, да, или... Розглянувши заяву директора, додати. Ну, це така правка, вона взагалі, как бы, граматична, скажімо так. Ні, ну ми приймаємо рішення, або ми приймаємо таке, що там повинно бути все правильно. Розглянувши заяву директора. Розглянувши заяву ПП «Оазіс СТ» уборщика і тому подобне, і непонятно того заяву. Тобто там нужно все, що написано. Розглянувши заяву директора ПП «Оазіс СТ» Гірілової ОКР. Це должно бути прописано. І в пункті 5 у разі невиконання пункту 3 замінити на пункт 4. Ну давайте правки ваші. З правками погоджуємось? Да. Хто за, прошу голосувати. З правками. Пункт 4. Хто проти? Утримався. Прийнято. 28 питання. Про поновлення договору оренди на земельну ділянку під будівництво виробничо-складського комплексу по виготовленню електротехнічного устаткування товариства з обмеженою відповідальністю виробнича комерційна фірма «Ельмар». Нема заперечень? Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до договору оренди на земельну ділянку від 23.02.2009 року під будівництво виробничо-складського комплексу по виготовленню електротехнічного устаткування товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційної фірми «Ельмар». Нема заперечень? Ні. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу і знаходиться в оренді фізичної особи від підприємця Сандюка Олексія Володимировича на території міста Южного Одеської області. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради від 30.05.2013 року про надання дозволу громадянину Сандюку Володимиру Миколайовичу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватному власність під будівництво індивідуального житлового будинку на господарських та господарських будівель площею 0,4 тисячних гектар, яка розташована за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Центральна, 20. Тоже срок продлівається до мая 14-го на заключення. Хто за, прошу голосувати. 25 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до договору оренди на земельну ділянку від 30.07.2002 року приватному підприємству «Грін-88». Нема зауважень, це відкоригована оцінка земельної ділянки. Хто за? Проти. Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради від 11.07.2013 року про поновлення договору оренди на земельну ділянку від 19.08.2008 року для будівництва 11-поверхового 119-квартирного житлового будинку дочинному підприємству «Санта Юг». Те ж саме, це продовжити термін реєстрації до кінця року. Вопрос просто. Пожалуйста. А не оплату за оренду землі? Да, платять. Вони платять? Да, вони платять. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Утримались. Прийнято. Про розірвання договору оренди незаземної ділянки від 20.01.2005 року між Ужгородською міською радою та фізичною особою підприємцем Ружицьким Олегом Володимировичем. Є питання? Зауважиться. Дена, будь ласка. Наприклад, це тут не про розірвання договору, а по освобождению земельного участка. Тому що договор ми розторгли, і тим, що строк закінчився. А следующий шаг, якщо він добровольно не согласиться освободити земельний участок, ми повинні обратитися в суд, що принудительно він освободив земельний участок. Щодо звільнення земельної ділянки, да? Так. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати справку єдиного? 26 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про погодження погодження заяви про наміри щодо розробки проєктів реконструкція судохідної частини акваторії порту в районі причалів номер 8-9 зі збільшенням глибини до 17 метрів. Не було зауважень. Нема заперечень. Хто за? Ні згоду в нас. Повинні да, запитати. Проти. Утримали. Це буде самий глибоководний порт України. Про надання дозволу управлінню архітектури та містобудування Южницької міської ради на розробку детального плану території комунально-складської зони в місті Южному Одеської області. Нема заперечень. Форд вже кошти перерахував. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін та доповнень до комплексної міської цільової програми про заходи щодо регулювання розвитку території міста Южного на 2011-2013 роки, затвердженої рішенням Южницької міської ради від 02.02.2011 року. Можна звозвощити правку? Будь ласка. По порту. Ми вчора отримали з Мінекономіки, тому там послідні графі роботи поточні видатки замінити на послуги поточні видатки. І вчора отримали ще службовий став від управління капітального будівництва додати до пункту 1.5, пункт 2.2 в новій редакції, а саме капітальний ремонт приміщень комунального закладу Южницького навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола, загальноосвітня спеціалізована школа, це дошкільний навчальний заклад. У них на поточний рік було заплановано 1 350 000, змінити на 1 608 123 гривні. Не зрозуміло, тепер давайте пояснимо. Капітальний ремонт приміщення. Хвилину, давайте, чим це визвано? Це визвано... Хто у нас? Юрій Миколаївич. Обща сума майже 8 мільйонів. Об'єм цих чотирьох груп Україна составляла 1 600 000. Ми взагалі просили 2 мільйони. Нам виділили 1 350 000. Потім зняли, потім ми просили вернути назад. Обща сума составила 1 608 000. По факту? По факту, так. Ну не по факту, а по первоначальной сметі. Вона і була 1 600 000. Воно так і було. Воно спочатку уменьшили до 1 000 000. А чому ми знімали? А чому уменьшили? Тому що передавали на теплотрасу. На другі об'єкти. Нам тоді потрібні були кошти, ми звідти зняли перегресли, собою, що ми повернемо обратно. Так, з тих об'єктів, які не робили, це зняли, щоб додати. Так, будь ласка. Є питання ще? Будь ласка. Я хотів би, щоб дали пояснення по поводу цифр, які вказані. Единицю измерения, це 1000 или 5. Це 5030 гривень. Деньги вже на счету лежать. А перед этим 240 900, это что? Это код финансирования. Там просто таблица вырвана, здесь не видно. Хорошо. Зауваження правильно. Треба так писати, щоб було все ясно і всім зрозуміло. А то ми зараз коди будемо за гроші рахувати. Так, нема більше запитань? Хто за, прошу голосувати? З поправками. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу управлінню архітектури та містобудування Южницької міської ради на коригування детального плану території мікрорайону номер 1-7 в місті Южному Одеської області. Нема зауважень, це по... Нема зауважень? Хто за, прошу голосувати? Доступного житла. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до договору оренди на земельну ділянку між Южницькою міською радою та державним підприємством «Морський торговельний порт Южний» від 12.10.2007 року. Які є пропозиції? Ну все, там теж 14 рік там змін. Рок, рік? Рік. Хто за, прошу? Да, все знім. Говорюємо. Вони в тому, що на 14 рік, там ще, значить, нужно внести правку в пункті 3, в разі невиконання пункту 2. Да, в шести, да. А,
там, пункту 2. Да. Так, ще які зауваження? Нема більше зауважень? 6 місяців. З поправкою. Голосуємо з поправкою, будь ласка. Хто за? 25 за. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про внесення змін до договору оренди на земельну ділянку між Ужгинською міською радою та державним підприємством «Морський торговельний порт» від 12.10.2007 року. Ті ж самі правки, тільки там теж пункт 2 указано правильно, тільки 6-місячний термін теж. Нема заперечень? Ні. Хто за, прошу голосувати. 25 за. Проти. Утримались. Прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 11.07.2013 року про розірвання договору оренди на земельну ділянку від 12.01.2005 року між Южинською міською радою та дочірним підприємством «Сісайт Україна» та товариство з обмеженою відповідальності «Сісайт Комерціо». Да? Що в нас там? Це землі порту, внутрі порту, під розвиття, то, що не під... Нема заперечень? Ні, замічання, ні. Хто запросив голосувати? Проти. Утримались. Прийнято. 2042 знято, так? 42 знято, так. Да, воно вже не актуальне. Так. 43 знято, так? Да? 43, так. Перенесено на наступну перенесено, сесію. Перенесено, так. 44. Про надання дозволу управлінню капітального будівництва Южинської міської ради на зміну конфігурації земельної ділянки та оформлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості без зміни її площі та цільового призначення. Ця земельна ділянка коригується під торговий центр на протиклені на 4-2 мікрорайон для того, щоб можна було здійснити там будівництво третього дому з програми доступне житло. Доступне житло, так. Є зауваження? Нема хто за, прошу голосувати. 26 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про надання товариству з обмеженою відповідальності Black Sea Gate Terminal довгострокову оренду земельної ділянки для будівництва об'єкту транспортної інфраструктури. Є питання? Та ж участок 3% там. Да. 3% орендна плата. Там не стояла. 3%. Хто за, прошу голосувати? 25 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін і доповнень до рішення Южинської міської ради від 20.12.2012 року про міський бюджет. Програма, дай, програма. Додаткове питання. Дай додаткове. Програма, так. Хліб Южного. Да. Про затвердження міської програми «Хліб Южного» 2013-2015 роки. Є питання? Нема, давайте затвердимо, в бюджеті ми вже там, ви вже самі затвердили на комісії бюджетній. Хто за? 26 за. Проти? Утримались. Прийнято. Про внесення зміни доповнень до рішення Южинської міської ради про міський бюджет міста Южного 2013 рік. Слухаємо? Чи все зрозуміло? Це 2013 рік. Та можна не заслухати. Голосуємо? Хто за, прошу голосувати? Там дуже незначні зміни. Хто проти? Утримались? Прийнято. Так, 30 хвилин на обговорення і різне. Будь ласка, в кого є? Я знаю, що в Козака є. Козак, будь ласка. Зараз буде, всі будуть говорити? Тихіше. Тихіше. Сейчас, к сожалению, сделано почему-то так ушло, что вот берите оригиналы, смотрите, просто потому, что мы берем оригиналы на комиссии, и там не видим тоже графическая часть. Значит, затем проекты решения оригиналы должны пройти определенные, так сказать, структуры горисполкома и получить подписи. Значит, из 6, например, подписей, 2 подписи стоит. То есть проекты как бы не готовятся очень плохо. Я бы хотел обратить ваше внимание на то, что ответственное за это, чтобы этого впредь не повторялось. Вот. И мы как бы от своей комиссии земельной, если будут такие моменты попадаться, значит, мы будем писать и в протоколе выдавать на сессии, что, где, какие решения были сняты и почему были сняты. Добре, дякую. Я хочу також абсолютно погодитись з тим,
що в нас дуже багато питань сьогодні відносно земельних відносин. І, Сергій Ніколаєвич, я вас дуже прошу. Я на кожній сесії є зауваження. Ну що ми сьогодні? У нас є фахівці, які цим займаються. Чому не готуємо документи на сесії як слід? Ну що з депутатами не відпрацювати? Дивіться, я вам дуже вдячний сьогодні, як ми відпрацювали сьогодні всі питання. Це говорить про те, що предметно, детально обговорюються всі питання на депутатських комісіях. Да, десь там йде якісь спори, йдуть дискусії, і десь не на різних тонах і так далі. Але в кінці ми виходимо на сесію з обговореними питаннями, які навіть не обговорюємо. Ну завжди є питання по земельним відносинам. В якості підготовки. В якості підготовки, безусловно. Сергій Миколаївич, давайте ви своїми фахівцями відпрацюєте. Я вам роблю зауваження останній раз, особливо вашим спеціалістам. Домовились? Домовились. Чертіліна, будь ласка. Доведено решение нашей комиссии, мы пришли к такому заключению, что мы хотим рекомендовать всем вам, уважаемые коллеги, прежде чем поднимать и озвучивать какую-нибудь проблему или вопрос, вы должны его хорошенько изучить и, по крайней мере, сказать, что вы сделали для разрешения этой проблемы, а не голословно декларировать. Для меня сегодня, ну, честное слово, ну, удивительно, что наш коллега Вадим Петрович, член комиссии по СМИ, задает вопрос. Ни на одной из комиссий он этот вопрос не поднимал. Что это за позерство? И получает задание от Владимира Николаевича рассмотреть на комиссии. А почему самим это не сделать? Ни разу о работе Южнинского телевидения на нашей комиссии вопрос не поднимался. Вот сегодня было бы здорово, если бы мы заранее отработали, сказали, ребята, есть такие проблемы, надо их разрешить. А это, я считаю, что просто так недопустимо. И еще раз хочу сказать, что это было решение нашей комиссии. И вот довожу до вашего сведения его. Давайте не только поднимать проблемы, но и решать их. Мы депутаты, мы должны что-то делать, а не голословно кого-то обвинять. Спасибо, Галина Викторовна. Правильно зауважили. Очень приятно такое слышать. Я хочу сказать относительно комиссии. Вы еще не в полной мере используете свои права. Сегодня депутатская комиссия имеет право на свое заседание приглашать, кого она считает нужным. Даже предпринимателей, структур предпринимательской деятельности, хозяйственной деятельности имеет право. Это интересы города. А структури исполнительних служб і так далі. Пожалуйста, у вас є повні права. І я завжди приветствую, коли депутатська комісія розглядає питання. А якщо ко мне будуть поступати протоколи засідання комісії, які питання вирішали, які проблеми, на що звернути увагу, це нам буде підспорьє в рішенні тих чи інших питань. Тому комісія не обов'язково... Комиссия не только должна заседать перед сессией, комиссия должна работать от сессии до сессии. Это у вас должен быть свой план проведения заседаний. Каждую неделю или каждый месяц, как вы считаете нужным, план, когда должны заслушивать, кого приглашать, вносить предложение на сессию, вносить предложение к руководству исполкома и так дальше. Это должна быть повсякденно творчая работа. Розумієте? І це Галина Вікторовна сказала дуже правильно, я абсолютно з нею погоджуюсь з тим, що треба на комісії відпрацьовувати всі питання. Тоді сесія буде проходити набагато легше, хоч нас і так проходить легко в останні часи, тому що йде нормальна робота на комісіях. Будь ласка, Тетяна Івановна. Вопрос, який, може бути, не нашої комісії, але так вийшло, що вопрос переносу Григорівського кладбища занимались мы по сути того, что мы депутаты с этого округа были, и к нам обратились люди. Значит, я хочу сказать, что когда вопрос о переносе Григорьевского кладбища сюда, к нашему кладбищу стоял, тогда руководство Коминтерновского района и сельского сычевского совета сказали, что когда это все принесется, значит, потом эту землю они передадут нам,
для того, чтобы мы обслуживали то кладбище. На сегодняшний день это вопрос, почему-то вообще он умер, поэтому, Владимир Николаевич, может быть, с кем-то дайте задание. По земле мы работаем. Я лично работаю, я становый общался. А у нас есть... Нет, Шипкинский сейчас поехал, у них совещание. Вот как раз по этому вопросу. Как раз по ритуальным услугам они сейчас собираются. Я занимаюсь, я становый лично работаю, и Танова взяла под личный контроль это. И я думаю, что мы... Вот, я вчера отправлял, да? За документами. Я думаю, что мы буквально вот в днях мы решим эту проблему. Я занимаюсь. Пожалуйста. Обратились жители города Юзмара обращаться с таким вопросом по поводу строительства сбоку торгового центра неизвестного сооружения. Дети, женщина шла с ребенком с аптеки. По лестнице спускалась, ребенок упал и чуть не разбил голову. Жители, хорошо там были, помогли. Кто дал разрешение на это строительство? И почему оно строится? Почему вы не знаете? Я бы хотел узнать и своим депутатам, избирателям, которые задали мне этот вопрос, я хочу ответить. Хотел узнать, кто у нас занимается в архитектуре выдачи разрешения и почему мы не знаем насчет выдачи этого разрешения. Сергей Николаевич сейчас даст ответ, но я думаю, что это можно было в рабочем порядке к Сергею Николаевичу обратиться, получить такую информацию и решить данную проблему. Только если только сесть. Сергей, пусть он ответит. Пусть ответит. К нам обратилась сама ассоциация, которая обслуживает торговый центр. У них там они нашли предпринимателя, который им полностью профинансировал замену линевой канализации. За это они заключили договор на размещение этого временного сооружения. С пластиком совсем временного. Временное сооружение сейчас, согласно наказу Минрадбуда, это просто указано. Легкие конструкции. Там не указано ни пластик, ни металл, уже брали, все убрали. Со всеми нарушениями. Там спуск лестницы. Невозможно. По спуску лестницы мы писали предписание, они сократили точку и расширили проход. Там надо посмотреть по санитарным нормам, там невозможно это спускать. Хорошо. Там две клетки спускаются, дети с аптеки. Хорошо. Дякую. Каменный, будь ласка. А земля это получается, что это распоряжается это торговый центр или это наша городская? Наша земля. Это наша городская земля, поэтому после договора с торговой... Тише, не кричи. Почему разрешение дают, когда обслуживающая вот эта организация... Обслуживающая организация закреплена за обслуживание данного объекта с прилегающей территорией. А документы оформления и размещения уже оформлялись у нас. Давайте мы так, замечания есть, все должны быть санитарные нормы выдержаны, изучить, если нет, снести. Я так правильно понимаю, да? Да, пожалуйста. Тоже хотел по этому вопросу сказать. И там появилась не одна будка, там появилась две будки. То есть на углу стоит магазин, который продает там телефоны. Вот за ним уже один мап, грубо говоря. После синей будки, которую мы тоже когда-то не утверждали, еще один мап появился. То есть мы принимали это самое. Схема размещения. Навести порядок. Хорошо. На размещение мап. Сергей Николаевич, давай. Да, то есть это обычная мафа, которая торгует там всякой продукцией. И оно вообще не красит город, это центр нашего города. Согласен. И еще хотел дополнить, что вот сегодня вопрос, мы сняли по острову дискотека. То есть вопрос не решен, может мы будем против этого вопроса. Работы идут полным ходом, понимаете, кто разрешал эти работы? Реконструкция идет, там уже что-то... Вот то, что мы сняли, да? Уважаемые друзья, давайте, мы сняли этот вопрос, но я уверен, я к чему веду, что вот эта дискотека, это остров, это тот, который я всегда называл ток, да, колхозный, когда было 4 столба и крыша. Это где, на пляже. Но давайте мы, к тому договоримся, что если мы на сессии, нам вынесут на сессию, покажут, что там будет. И если вы утвердите, а то, что действительно там что-то будет, как они говорят, как это Ибица или как в Одесской. Что если это будет что-то такое нормальное, и что это будет украшать пляж, украшать город, я думаю, что надо дать добро. Если это будет такое же, как было, я думаю, что на это не надо соглашаться. Я не видел проект, я не знаю, что... А стройка идет? Как, Сиреников? Там сейчас есть объект собственности, по факту есть, нет миллиона. И он в рамках своего объекта делает. Мы обращались в инспекцию ГАЗ. Инспекция ГАЗ пока читала, что собственника найти не может. Ищут. А собственник тот делает, который... Кто выполняет работу?
И они которые... должны привлечь его к административной ответственности, им нужен собственник с паспортными данными. Ну давайте, ну нет, тихо, там ГАСК должен, ГАСК. ГАСК все останавливают, ну. А подожди секундочку, это они идут внутри ремонта или наружу что делают? Внутри работы ведутся, но мусор строительный выносится наружу. Да, давайте подсказывайте, как правильно поступить здесь. По этому вопросу я просто хочу напомнить, что в свое время мы принимали решение о незаконности строения острова на пляже. Приняли решение. Доблестный юродел выиграл суд, где было написано «снести». Все, решение должно быть приведено в жизнь, снести. Но до тех пор, пока там были одни представители, все шло так, как мы голосовали против, снести и так далее. Сегодня туда приходит хорошо сгоревшая капучино. Хорошо сгоревшая капучино. Потому что по-другому мы его убрать никак не могли. Там собственность, там суды, там и так далее, и так далее. Понимаете? Ну сгорело оно. Аккуратнее, привязки. Ну сгорело оно. Хорошо сгорело. Теперь приходит человек и говорит, ребята, тем более, что к этому предпринимателю Владимир Николаевич с ним лично встречался, предлагал для переноса по-доброму, пожалуйста, мы вам предлагаем перенести. Нет, я буду стоять в центре города, так как мне нравится. Теперь этот человек приходит на море и говорит, так, а теперь я буду, ну ладно, там сгорело, теперь я буду стоять тут. И вы, депутаты, отменяйте свое решение о сносе. И я буду там делать новые... Сейчас Дэна все объясню. Дэна, пожалуйста, что у нас там, судебные какие дела? Да, действительно, первая станция, мы выбрали вторую, я 4 года судимся по решению сессии, все правильно. Но Верховный суд отменил, и сейчас опять находится в Бюджинском городском суде. Так что решение... Еще на 4 года. Решение относится, оно не вступило в силу, у нас нет. И будем еще года 3-4 судиться. Тут же предлагается, как мы в процессе переговоров ввели тут, чтобы они, во-первых, оформили аренду, второе, чтобы они заплатили долевое участие. И третье, чтобы заголосовали внешний вид в предварительной сессии. Надо выходить на компромисс, другого никто не... На градсовете и на сессии. Будет судиться еще 4 года, и будет такой же бардак. И поймите правильно, что тут пока что предлагается нам, мы решаем, и у нас какие-то рычаги управления есть. А так мы будем Сергей Николаевич будет на газ, мы на прокуратуру, прокуратура там тоже у них свое обвинение, как бы, поймите правильно. Так что предлагается нормальный вариант пойти на компромисс. Не будем же опять политику. Я, давайте так. Должны показать тот список. Согласен, я сказал на сессии. И только потом начинать работу строить. Я хочу сказать, понимаете, тут можно идти, нет и все. Но мы должны все правильно понимать, что нужно что-то строить в городе. Строить хорошее, красивое, доступное. И интересные. Поэтому что должны строить? Я уверен, что нужно утвердить на градсовете. И вынести хотя бы эскизный вариант, посмотреть, чтобы депутаты увидели, что там будет. И мы должны на это дать добро. Потому что не построили опять какую-то собачью будку. Уважаемые, давайте эту тему закроем. Ну все, мы сняли, не рассматриваем. ГАЗ пусть посмотрит, идет ли правильно строительство. Давайте дальше. Есть другие вопросы? Мы зацепились за эту тему, будем проводить больше, чем всю сессию городскую. Она этого не сложит. Вы уже выступали. По поводу меня тогда давай. Нет, я хотел сказать, вы попросили, говорите, что строить красивое, хорошее, нужное для города. Обращились депутаты, жители. Деньги в бюджете выделены на строительство детских площадок. 180 тысяч. Когда и где, они говорят, будут ли эти деньги израсходованы в этом году? И когда их деньги, площадки будут построены? У нас поднял вопрос. Депутаты говорят, вы говорите строить. Ко мне обращаются люди, почему не строится? Вот я хотел... Это та площадка за 180 тысяч, что да. Горин хотел построить? Вот, наверное, он, я так понимаю. Хорошая... Чего вы не строите? Вы же хотели построить. Горин. Я не обязан строить на первое, во-вторых, смотрите, смета готова на 188 тысяч на сегодняшний день. Да. Насколько я знаю, тогда вы сказали, что заложить деньги в бюджете. Да. Я вопрос, по-моему, деньги не заложены. Есть деньги. Людмила Владимировна, есть деньги? Четыре месяца назад есть заложили. Деньги. В августе. Есть с адресом Григория Сфадисанта. 12, по-моему. Значит, не надо учить мне, как делать бюджет. Деньги заложены. Все, давайте. Заплощайте заложены. Нет подрядчика, который это будет строить. За эти деньги. Если бы он не поднял, он бы не строил. Хорошо, ладно. Стройте. Есть возможность, стройте. Вы забили вопрос, правильный вопрос, сказали, что можно построить. Пожалуйста, вы сказали, заби деньги. Есть деньги. Флаг в руки, ветер в пару. Там надо в план на следующий год эти деньги. Так, хорошо. Не надо, в этом буду строить. Есть еще вопросы? Ольга Васильевна, будь ласка.
давай, чорт. Та я думаю, вже закінчив. Ну, так по одному питанню. Будь ласка, будь ласка. Колеги депутати, шановний Володимир Миколаївич, а я б хотіла підняти ось таке питання. Про етику нашого депутата. Про кожну етику кожного з нас. Я вже не перший рік і не перший скликання в депутата, і завжди ми підтримували таке питання. Не повинен депутат, колега, аналізувати виступ свого колеги. Аналізувати, робити якісь зауваження, повчати нас. Ми, депутати, в більшості не працівники виконавчих органів Ради. Ми не працівники. Ми працівники на своїх підприємствах. Да, ми висунуті своїми виборцями і вибрані. Але депутат має право, почувши, побачивши якесь питання, його озвучити для того, щоб його це питання всі почули. І якщо це воно слушне, ось тут дається доручення відповідним працівникам виконавчих органів. Дається доручення, потрібна допомога депутатів, нема питань. Ми завжди підключимось. Але ми не можемо виконувати роботу, яка належить виконанню працівниками виконавчих органів. Що це за коментарі? Що це за повчання? Це некоректно, зовсім некоректно і неправильно. Бо інакше ви нам закриваєте рот. Не ви, вибачаєте. Ви ті, які коментують. Не можна так. Є коректність, є етика. Людська, депутатська етика. Ось оце я хотіла сказати. Дякую, Валерій Васильович. Добре. Я ще... був депутатом. Та ні, на сесії. Миколаївич, розвращаюсь к розговору о торговому центрі. Дело в том, что если там эти киоски становятся законно, то, по крайней мере, мы должны требовать от них, чтобы они были красивыми. Потому что то, что там настроили, это просто кошмар. Я вот в течение... Тоже нельзя однозначно, я с вами согласна. Раз они там строятся... Все нарушения с ними... Я все лето подходила к хозяйке овощного магазина, как не помню, мимо, так и говорю, да когда вы тут сделаете? И она мне говорит, вот вам скоро сделаю. Вот, или у человека вообще понятия красоты нет. Или человек просто бессовестно решил зарабатывать на этом участке деньги. Поэтому категорически надо или требовать, чтобы это было красиво, или вообще там не разрешать ничего делать. Добрый, дякую. Так, шановні депутати, тепер я два слова скажу. Перше, я хочу всім подякувати вам за роботу. Дійсно, відпрацювали, я вже повторююсь декілька разів, але мені хочеться це сказати. І друге, що я хочу сказати, от виступи ваші правильні, слушні, але є така пропозиція. Давайте до виступів також готуватись. Чому у нас виходить? У нас виходить затронув якусь тему і можемо годину її обговорювати. Ну, це тема так, просто, от, по ходу, комусь питання виникає, воно, як цепна реакція. Давайте ми будемо з сесії робити дійсно орган, який приймає конкретні рішення. Я не заперечую, по-любому питання депутат має право висловитись, по-любому. Але до цього питання треба готуватись раніше. Наприклад, я б не заперечив, якби хтось дав, навіть написав протокольні доручення, що треба зробити з цього поводу. А так просто, знаєте, цепна реакція, воно, ми можемо говорити ще 3 години. Тому ще раз всім дякую за роботу. На цьому 31-е засідання сесії пропоную закрити. Полчаса ж ти стікнули. Ні, все, нема більше бажаючих. Хто за, прошу голосувати. До 30-х. До 30-х. Так, рішення прийнято. Коли ми зустрічаємося? Ну, десь через місяць, начало декабря місяця. Плануємо початок грудня. В грудні зустріти. Все, дякую всім за роботу.